можу? Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу? Хто я? Спортивні та бальні танці – це не тільки надзвичайно гарне, але й дуже корисне для здоров'я захоплення. Однак фізичне здоров'я – це далеко не єдина причина, чому варто записати дитину в школу танців. Бальні та спортивні танці впливають на багато сфер розвитку дітей. Вони тренують моторику і координацію рухів, розвивають музичний слух, почуття ритму, естетичний смак, покращують моральні якості, вчать жити в соціумі і спілкуватися з іншими людьми, формують гарну ходу, розвивають інтелект і допитливість, орієнтують дитину на досягнення цілей. Отже, як вже ви, мабуть, здогадались, мова сьогодні йтиме про спортивно-бальні танці. Вітаю вас, це програма «Хто є, що я можу» і я її ведуча Дар'я Самаріна. Сьогодні я представлю вам нових зірочок, нових героїв нашої програми. Це Нікіта Андрущенко та Юлія Федорчук. Давайте знайомитись. Отже, Юлія, так? Так. А тебе Нікіта? Так. Як давно займаєтесь танцями? Ми майже місяць займаємося. Майже місяць? А взагалі до цього ще займались, так? Так. Да. А разом ви в парі місяць? Так. Чи подобається вам в парі? Мені подобається, тому що я аж рік танцювала сама, і це я танцювала 2 роки в парі, але партнер мене покинув. Я майже рік танцювала сама, і тепер я зраділа, що мені поставили нового партнера. Хороший, як він до тебе відноситься? Так. Як відноситься до тебе? Добре. Ну добре, не ображає тебе? Ні. Підтримує, тобі подобається з ним пані? Да. Нікіта, як тобі партнерша Юлія? Ну, добре, вона мені подобається. Вона тобі подобається лише як партнерша чи як дівчинка? Ну, як дівчинка. Ти вважаєш її симпатичною, гарною дівчинкою, да. Так? Розкажіть, до яких класів ви ходите? Який клас? Другий? Так, да. Другий. Як навчаєтесь у школі? Добре. Добре. Добре? Добре, да. Це які оцінки у вас? 8-9 чи 11-12? Ну, 11-12, так. З усіх предметів. А які предмети найбільш подобаються? Мені природознавство. А чому? Ну, я там дізнаюсь про природу. Мені дуже подобається навколосвітня природа. А тобі, Нікіта, що? Мені математика. А що тобі там не подобається? Ну, цифри? Так, да, оці всі цифри, задачі, щось таке. Мені все время щось таке, я вдома все время щось таке рішаю, тому мені багато такого подобається. Такого математичного, так? Так, я навіть на сайті GasMedios там сорівнуюся, сорівнування проходжу. Ой, розкажи про це докладніше. Там всякі приклади, є множення, ділення, є 10 клас, там 8-й. 9-й, ну, всі класи. Є, там вибираю собі, що ти хочеш, віднімаємо додавання, можеш сорівнуватися. Там, якщо сорівнуюся, можеш виграти там якийсь безплатний купон, їдеш в інший город чи кудись, ну і ще. Тебе виходило вигравати, так? Ну, я ще не пробував вигравати, поки що тренуюся, я недавно з цього 2-го класу, це нам вчителька сказала, що є такий сайт. Ти почав користуватися. Да, так, ми сорівнуємо, я кожен вечір тренуюся там.
А чому ви взагалі обрали танці? Ну чому ви не обрали, наприклад, там малювання чи айкідо, наприклад? Ні, нічого. Я ходжу і на айкідо, і на малювання, і на театральний гурток, і на допомогу англійську, і на футбол. Нічого собі, як це ти все встигаєш, Нікіта? Ну, просто все на разний час. А коли ти їси, коли ти спиш? Ні, ну якби їм я в обідах завжди, виходить, зі школи зразу йду на театральний гурток. У мене, виходить, ну не отак от прадльонка займається, як завжди, а отак от зразу після прадльонки на футбол, потім на танці. У нас так все по времени. На танці там, наприклад, на 5, на футбол на 4. Так уже з 5 зразу на танці. Ти не втомлюєшся? Тобі подобається, що так багато? Так. А ким би ти хотів стати в майбутньому, Нікіта? Ну, військовим. Військовим? Так. Да. А чому? Ну, мені там подобається всякі такі оружие, арбалети, ну, щось таке. А що військові, що вони роблять? Ну, воюють, можна сказати. Іноді буває, що ходять, там якісь бумажки розносять. Ти будеш хотів таким займатися? Хотів би воювати? Ну, так, більш-менш. Юнь, а які тебе є ще хобі, окрім танців? Що ти любиш? Чим ти любиш ще займатися? От ти любиш природу, тварин, мабуть, любиш, так? Дивишся так. Історії там про тварин? Так, я дивлюсь по каналі Тоніс, там показують, як вони ловлять тварин, чим вони питаються. І все таке, і відсюди, коли нам потрібно запам'ятати і щось розповісти, то ми включаємо і дивимося, чи підходить нам це тварина чи ні. І ми дивимося, ми бачимо, що показує, що там якась там буде далі тварина, кажуть. І якщо вона нам підходить, то я беру листочок і записую все, що треба. Я знаю, що у вас вже також є досягнення у танцях, так? Так. Що це за досягнення? Медалі та дипломи. У нас було разом вже, ми зразу, як пішли на танці, у нас було дві категорії зразу. І ми зайняли перше місце в двох категоріях. Це ви вже в парі зайняли перше місце? Так. А де це ви виступали? Де це відбувалося? Це в Фокі. Угу. Я не знаю, яка ви. А багато пар танцювальних там? Небагато, пар небагато. Це считай. Багато пар було? Багато? Чого небагато пар? 14-13 на паркеті взяли. Ага. Зато багато, дуже. Юля, розкажи, а ти переживала, от, коли мала виходити на паркет? Коли назвали Юлія Федорчук і Нікіта Андрущенко. Ти переживала? Ні, я хлопчика. Ні. Спочатку назвали ім'я хлопчика, тобто тебе. А ти переживав, Нікіта? Так. Да. Переживав, так? Да. Мене отак от трусило. А про що ти думав цей момент? Я не знаю. Ну, про щось таке. Юль, ще тебе. Ким ти хочеш стати в майбутньому? Не знаю. Вчителем танців. Вчителем танців? Так. Тобто ти хочеш, щоб танці продовжували, щоб вони супроводжували тебе усе життя танці, так? Так, так. Я тобі в цьому бажаю успіху. Дякую. І ще я знаю всі 6 танців. Я колись ходила в старшу групу, і ми вже вчили всі 6 танців, а танцювала на конкурсі тільки 3. А що ви зараз нам продемонструєте? Що хочете подарувати? Ми хочемо подарувати для вас танець вальс. Повільний. Thank you.
Всіх спортивних секцій, які там можливі були, нам взагалі по фізичному стану здоров'я порекомендували танці. Якби ми все відкинули, вирішили, що спочатку нам потрібно так трошки по здоров'ю поправити і позайматися, але коли дитина почала займатися, то стало зрозуміло, що в нього є якийсь хист, і він може танцювати. І вже я так, як мама, почала це все скеровувати в певне русло, і так от почали ми займатися. Поступово, потихеньку, ми зараз займаємось уже другий рік. Я думаю, що вдало, нас вдала партнерша, якби, і сподіваюся, маємося, що надалі так будемо в цьому руслі розвиватися. Окрім танців, так як ви сказали, дитина ще займається і футболом, йому теж подобається, і в принципі він вдало компонує це все. Займається ще англійською мовою і відвідує драм-гурток. Тобто в нього такий життєвий, день дуже насичений, і це все його ще й не втомлює, ще сил вистачає ввечері зносити верхи батькам. І уроки робити, до вечора все встигаємо, і, в принципі, прикласти ввечері ще так не дуже і вдається. А от на чому ви хотіли, щоб він більше зупинився? От ким би ви хотіли, щоб ваш син став? В принципі, я зараз не бачу якоїсь такої цілі його в чомусь обмежувати. Хай розвивається, подобаються танці, хай займається танцями, хай ходить і на футбол, хай якби, немає такої. Хоча я бачу, що, в принципі, в танцях є такі задатки, і я б хотіла, щоб він розвивався в цьому напрямку. По можливості буду йому допомагати. Ми поспілкувалися із мамою Нікіти, Наталією, а зараз поспілкуємося і взагалі познайомимось із мамою Юлічки. Як вас звати? Наташа. Теж Наташа? Да. Мабуть, це доля, бачите? Да. Тому що всі такі, сьогодні я чую, задоволені, що реально склалася ця пара, і всі так один одному подобаються. Мабуть, задоволені і ви, так, Наталь? Так, да, мені дуже подобається, що моя донька займається танцями, ми вже четвертий рік танцюємо. Вона 2 роки займалася з другим хлопчиком, він пішов, вона рік займалася сама, вона дуже переживала, я теж за неї переживала, тому що їй дуже подобаються танці. І вона докладає зусиль, і я, як говориться, докладаю до цього зусиль. І прийшов ось Нікіта, ми танцюємо з Нікітою, і Юля задоволена, і Нікіта задоволений, і батьки теж задоволені. Кітка прийшов до нас з іншого клубу, а Юля займається вже у мене 4 роки. А він не підходить один одному? На вашу думку, адже ви як професіонал бачите дітей? Якщо б вони не підходили, я б їх в пару б не ставила взагалі. Бо мене є ваша ідея, ви побачили, як кожен з них займається, і вирішили поставити так, пару. Так. Вони мені дуже схожі просто між собою, що зовнішністю, що по характеру, і так само по танці. А ваші діти теж такі талановиті, як наші сьогоднішні герої? Якщо так, тоді звертайтесь до нас за адресою, яку ви прямо зараз бачите на своїх екранах. І тоді, можливо, вже завтра ваше маленьке диво стане героєм нашої наступної передачі. А я кажу вам до нових зустрічей. Чекаю ваших листів.